Росіяни вдарили іскандерами по Покровську. Поранено 21 людину, зокрема, пошкоджено адмінбудівлі та житлові багатоповерхівки. Про це звітують у Донецькій військовій адміністрації. Страшні бої точаться на Авдіївському напрямку. Ворог нещадно обстрілює місто з артилерії та авіації. Через масовані обстріли там на паузу поставили рятувальні роботи. Під завалами можуть залишатися люди. Докладніше про ситуацію на Східному фронті. Дивіться далі в нашому огляді. Біля Авдіївки земля палає, а у небі свистить та вибухає. Нині цей напрямок найпекельніший на всьому Східному фронті. Це руїни будинку культури у Новоселівці Першій. Тут був гуманітарний штаб з продуктами та засобами гігієни для жителів прифронтових міст та сіл. З дитинства цей будинок культури, починаючи від гітари, до хору, оркестру, концерти, кіно в селі. Прикро. Визволителі хрєнові. Знаково, да? Пам'ятник некрутянському солдату. Визволителі. Зараз Коцепори грають на цій історії. Вони нас звільняють, війнують. Нічого їм не вдасться. Все одно переможемо, все відбудуємо. Небезпечною у самому місті ворог намагається перетворити Авдіївку на суцільну руїну. Ми вийшли з підвала утром. Вообще нічого не видно. Везде этот дым стоит. Вгоріло вообще все. Йдуть бої. Ворог застосовує найчастіше так зване изделие 308. Це ЛМУВ, такі ракети, які підчіплюються під гелікоптери, якими вони піддають ударами наше місто, околиці. Під ударами знаходиться Авдіївський коксохімічний завод. Ми в свою чергу робимо те, що від нас залежно, те, що ми можемо. Сили оборони випалюють техніку та живу силу противника. Та й самі росіяни б'ють своїх. На цьому відео ворожий БМП наїгав та розчавив загарбника. За мить наші захисники примножили кількість ліквідованих окупантів, влучно поцілили у бойову машину. Втрати серед окупантів такі, що бракують чорних мішків. Їх нині шукають волонтери. Хто може допомогти купити мішки для трупів? Они очень необходимы, я хер знаю, где их брать, правда. Помогите, пожалуйста, купите от себя мешки, кто может. Они очень нужны. В Донецке это дефицит страшный. Раненые есть? Мама, нет, мы привалены. Валеные люди, вот где? Да, мама, валеные. Вот тут все, да. Где раненые? Женщина, вы меня слышите? Давай, на зафарингалку. Я держу плиту, она на нее ложится. Турникет, два турникета туда. Как вас зовут, женщина? Рука тоже ранена. Рука. Давай. Раз, два. Тихо. Оп. Понесли. А це перші хвилини після ракетного обстрілу Покровська. Російські терористи вдарили по будинку дитячої творчості, пошкодили дві адмінбудівлі. 41 працівник був на робочому місці і були посетителі. Понівечені її оселі мирних жителів. Я сиділа в кухні якраз. Рядом, де окна вибило. А, і у вас окна вибило, да? Да, ну, це і сусідні. Слава Богу, діти живі, спугали сильно, но... А, діти були вдома, да? Да, і діти, двоє дітей, 5 років і 11. Сильно испугались? Сильно. Мои переселенцы из Красногоровки, мы оттуда уехали в прошлом году. За попередніми даними, загарбники вдарили по місту двома ракетами «Іскандер-М». Внаслідок обстрілу одна людина загинула та більше 20 було поранено. Знаходимося на місці потрапляння ракети. Це цивільний об'єкт. Зараз поліцейські та рятівники проводять обстеження. Тим часом на півдні від Бахмута тривають наступальні операції Сил оборони. Щодня наші захисники стають ближче до фізичного перерізання дороги Горлівка-Бахмут. Нею ворог намагається перекидати поки що живу силу та боєкомплекти. Ми вже за залізничною колією, ми вже пройшли далі, закріпились, ми вже витримали не одну атаку ворога. Вони кожен день по 3-4 атаки, вони намагаються вибити нас взагалі за залізничну колію, але ми вже, хочу сказати, ми вже вклинились в декількох містах, вже в їх оборону. За словами військового, на цій ділянці фронту рашисти по-новому взялися застосовувати ударні дрони. Вони ставлять таймери на самоліквідацію. Тобто, якщо ми його збили, пропелери затухли, він падає,
спрацьовує таймер. Якщо ви побачили такий дрон, то не треба його брати у руки, бо може спрацювати ще датчик руху. Не треба висмикувати провода, теж здетонує. Краще залишити це для саперів або його знищити, розстріляти. З вірою перемогу Сергій Вендін, Олександр Осадчий, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».